Долучаємо до ефіру Тетяну Сап'ян, речницю з комунікацій, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань, яке розслідує факт дезертирства військовослужбовців, причетних до розстрілу поліцейських на Вінниччині. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Олександр, я вас теж вітаю і хотіла би розпочати з того, що дійсно ми частково побачили ваш сюжет. Це невимовна втрата як для рідних, так і для близьких, так і для колег. І ми висловлюємо глибокі співчуття. І також ми зауважуємо, що військовослужбовців, які причетні до розстрілу правоохоронців на Вінниччині, їх затримано. Це дуже важливий факт. І звичайно, що вони понесуть найсуворішу відповідальність за скоєний злочин. Але на даному етапі, я думаю, нам потрібно внести деяку ясність у розслідуванні кримінальних проваджень, щоб не створювалося плутанини. Отже, я хочу зазначити, що Національна поліція оголосила підозрюваним підозри за статтями 348, це вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу, і за 263 статтею, це незаконне поводження зі зброєю або бойовими припасами. Тобто, на даному етапі, що стосується за фактом вбивства, розслідує Національна поліція. І ДБР розслідує кримінальне провадження за фактом дезертирства військовослужбовців. Ви, нагадаю хронологію, що 19 квітня цього року ці військовослужбовці, батько і син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони вкрали табельний пістолет, а як виявилося з інформації, яку ми вже з вами почули під час обрання запобіжного заходу, що виявляється не тільки пістолет. Він був закріплений за одним із них. Близько 2 години ночі 20 квітня у Вінницькій області вони поцілили у правоохоронців і тікають з місця події. І їх затримують 21 квітня на Одещині. Тобто вони отримали від Державного бюро розслідувань підозру у дезертирстві зі зброєю, яка здійснена в умовах воєнного стану. Ви також знаєте, що їм обрано запобіжний захід. Один із найсуворіших – це утримання під вартою без права внесення застави. І якщо ми з вами говоримо про покарання, яке вони можуть понести уже після того, як обвинувальний акт потрапить до суду, то лише за дезертирство це від 5 до 12 років позбавлення волі. А якщо ми додамо з вами ще факт посягання на життя поліцейського, то досить ймовірним залишається довічне ув'язнення. Пані Тетяно, зброю везли для власного вживання, користування. Про це вчора повідомили самі підозрювані. Куди насправді вони везли зброю? І що це за зброя? Де вони її взяли? Олександре, я думаю, що от саме ці факти будуть встановлюватися. І, до речі, це чисто юридична така от тонкощі про те, що підозрювані, звичайно ж, намагаються якось пояснити свою поведінку. Але саме слідство, органи досудового розслідування будуть встановлювати, як це було насправді. Будуть допитувати усіх очевидців, усіх свідків і усіх, можливо, причетних до їхніх таких от оборудок. І дезертирства, і чому у них в наявності виявилися гранати в більш ніж 20 штук. Все це уже в відповіді на ці запитання в процесі досудового розслідування. Скажіть, будь ласка, чи проводили вже допити із підозрюваними із військовою частиною, де вони служили? Можу сказати, що все, що в межах роботи ДБР і нашого кримінального провадження, ведеться відповідна робота у військовій частині в тому числі. А чи маєте інформацію, чим підозрювали? Будь ласка, продовжуйте. Я хотіла лише сказати, що ви знаєте, інколи бувають такі справи, коли підозрюється людина в одному, а насправді виявляється, що потім розслідування розмотує цей клубочок потаємний і виявляються також інші факти. Ну, наприклад, там було на прикладі з військовими з Рівненської області, коли їм, грубо кажучи, інкримінували перевищення службових повноважень через побиття підлеглого, а виявилося в результаті, що потім ця стаття перетворилася, ще й додалася про незаконне збагачення. Я не виключаю, що у цьому кримінальному провадженні ще з'явиться найближчим часом багато цікавих фактів.
А чи з'ясували слідчі вже, чим підозрювані займалися до повномасштабного вторгнення? Я думаю, що незабаром уже з'явиться ця інформація. Наразі у мене її немає, буду відвертою. А чи були спільники у підозрюваних? Це також буде з'ясовуватися слідством. Можливо, маєте інформацію про те, от що про підозрюваних розповідають колишні військові, з якими вони проходили службу? Олександр, ще дуже досить мало часу, проміжок часу пройшов. Ви знаєте, що лише вчора пізно по обіді обрали запобіжний захід. І нагадую, що ви бачите два правоохоронних органи. Органи досудових розслідувань проводить відповідно ці розслідування справи. Я думаю, що нам потрібно, якщо не декілька годин, то можливо до кінця тижня трішки часу для того, щоб дати для суспільства більше інформації. Але фактом залишається те, що нападники, якщо про них безпосередньо говорити, то вони родом із Вінниччини. Цей факт вже оприлюднювали раніше. Чи існує така ймовірність, що цю справу, яку зараз веде і Національна поліція, і ДБР, об'єднають разом? Якщо слідство і прокуратура, як процесуальний орган, буде вважати, що так буде доречніше, то, звичайно, я не виключаю таку можливість. І ще одне невелике уточнення. Підозрювані збиралися втікти в іншу країну. Чи маєте інформацію, можливо, куди вони збиралися і коли вони це збиралися зробити? І як вони, і з ким вони збиралися це зробити, це також будемо з'ясовувати. Наразі володію лише тією інформацією, що і ви, що розповсюджувалося в медіа, що вони збиралися, і вони ніби як самі підтверджують, що вони збиралися втекти в Молдову. Дякую вам дуже за цю розмову. Обов'язково будемо чекати від вас свіжої інформації. Дякую вам дуже, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій ДБР.